Я представник США Австрійської сільської ради. Я хочу дуже подякувати Олександру Семеновичу за те, що він створює такі поїздки на катамарані. Це зближує людей, люди спілкуються між собою. Велика подяка йому, велика подяка за те, що він дітей також катали на катамарані, діти відпочивали в монопарки, діти залишилися дуже задоволені поїздкою. Велике спасибі, Олександру Семеновичу.